Служба безпеки України і Генеральна прокуратура встановили винних у розстрілі зградів рейсового автобуса під Волновахою 13 січня 2015 року. Це колишній військовий української армії Юрій Шпаков та полковник російських збройних сил Анатолій Синельников. Завдяки перехопленим телефонним розмовам вдалося з'ясувати, що Шпаков безпосередньо керував артилерійським батальйоном, який вів обстріл. Синельников віддавав наказ. Обом уже надіслали повідомлення про підозру та оголосили в розшук. Найближчим часом справу планують передати до суду та заочно засудити винуватців трагедії, в якій загинули тоді 12 мирних мешканців. Розслідування справи продовжать, шукатимуть виконавців обстрілу. Що ти там, все нормально, кучка? Так. Я зараз за рулем, я зараз часть їду. А, ну ясно, ну ладно. Блокпост разнесли в хлам, блядь. За пацанов. Разнесли в мої умнички. Зараз приїду, розкажу. Жоден з цих осіб же ж не представлявся. Вони користувалися телефонами, так би мовити, передплачених послуг. Тобто саме два роки ми потратили для того, щоб знайти ці розмови, встановити їх авторів, ідентифікувати і належність цих розмов до обстрілу саме блокпосту в районі Волновахи. Безпосередньо обстріл цього блокпосту вели три мобільні групи і реактивного дивізіону «Ангели Аду», 5-ї окремої мотострілецької бригади, 1-го армійського корпусу, так званої ДНР. Це значить, що слідством буде встановлено кожну особу, яка входила до цієї бригади. І задля розшуку російського полковника українська сторона звернеться до Інтерполу. Зібрані матеріали вже передали українській делегації в Гаазі у Міжнародному суді ООН. Їх використають як докази агресії Росії на території України.